Вітаю, глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На Тернопільщині перша смерть від коронавірусу. Помер 68-річний житель села Ковалівка Монастириського району. До 24 квітня продовжив карантин в Україні Кабінет міністрів. Не працюватимуть заклади освіти всіх рівнів, не їздитиме громадський транспорт. Працюватимуть лише банки, аптеки та продуктові магазини. Для громадян діятиме масковий режим. 53 особи звернулися до обласного управління Держпраці про незаконне звільнення з роботи під час карантину. На Тернопільщині перша смерть від коронавірусу. Помер 68-річний житель села Ковалівка Монастириського району. Про це повідомив головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За його словами, чоловік захворів на коронавірус 13 березня. Його госпіталізували до інфекційного відділення Чортківської центральної районної лікарні, а через тиждень перевели до інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Попередньо встановили, що чоловік контактував з першим хворим на коронавірус із Заліщик. Вони разом були на похороні. Він до нас поступив із районної лікарні. Те, що вдалося нам обстежити, по тих результатах обстежень у пацієнта не було діагностовано супутньої патології, окрім симптомів, пов'язаних із коронавірусом. Пацієнт хворів на протязі останнього тижня, знаходився в одній із районних лікарень нашої області два дні, після чого він був переведений в інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги. В лікарні швидкої допомоги він знаходився неповних дві доби. Пацієнт був доставлений станом середньої важкості. У нього була висока температура, були всі симптоми, характерні для коронавірусу. Окрім того, стан пацієнта вже вимагав подачі кисню, він самостійно не міг утримувати сатурацію, інші гемодинамічні показники пацієнта було підключено до проточної подачі кисню. На кисні його стан стабілізувався, сатурація з 50 піднялася до 95, пульс, тиск, інші показники життєдіяльності організму були в межах, можна сказати, норми. Пацієнту була призначена відповідна терапія, не дивлячись на те, що стан його розцінюється як середньої важкості, раптово на ранок пацієнта наступила смерть. За словами Ярослава Чайківського, пацієнта лікували в боксі. Після його смерті там провели дезінфекцію. Тіло упакували в спеціальний пакет. Ярослав Чайківський розповів, скільки лікарів контактували з чоловіком. За дві доби у нас з пацієнтом контактувало кілька змін, але наші працівники були у відповідних засобах індивідуального захисту. Загроз ніяких, ми думаємо, немає для них. І наші працівники після робочої зміни вчора роз'їхалися додому, але вони вдома проживають одні, і тому теж контакту із членами сім'ї у них не було. Я думаю, що сьогоднішнього дня наші працівники підуть на самоізоляцію в готель «Галичина». Після робочої зміни вже кілька працівників заявили мені про те, що після робочої зміни в кінці дня вони готові, хотіли би піти на самоізоляцію в готель «Галичина». Загалом у тернопільській лікарні швидкої допомоги можуть прийняти 215 осіб, повідомив Ярослав Чайківський. За його словами, в лікарні готові до використання три апарати штучної вентиляції легень. Використовувати їх зараз немає потреби. У медзакладі лікують двох пацієнтів, у яких діагностували коронавірус. Вони з Монастириського та Заліщицького районів. Їхній стан стабільний. У ще одного пацієнта підозрюють COVID-19. Він з Тернополя. Діагноз ще не підтвердили, каже Ярослав Чайківський. За його словами, цей чоловік у важкому стані через захворювання серця. Також сьогодні лабораторно підтвердили ще три випадки коронавірусу. Станом на 18-ту годину захворіли ще двоє мешканців Монастириського району. Житель села Швейків, якому 62 роки, та житель Монастириська, якому 63 роки. Вони також контактували з першим хворим із Заліщиків і були на похороні. Це тягнеться епідемічний ланцюжок від першого випадку. Це люди, які приймали участь в похоронах певної особи, які контактували тісно між собою і були
були на обряді поминок 9 днів. Вони знаходяться в Монастирській районній лікарні. Стан їхній ще не такий важкий, що вони були підключені до вентиляції. Зараз надається певна медична допомога з обласного рівня районним лікарням для обслуговування таких пацієнтів. Також сьогодні захворів тернополянин 1965 року, який нещодавно повернувся з Австрії. Його не госпіталізовували, бо хвороба проходить легко, повідомила головна санітарка-лікарка області Оксана Чайчук. Нагадаю, на Тернопільщині 8 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, 6 у Монастириському районі, один з них летальний, один у Заліщицькому районі та один в Тернополі. Загалом на Тернопільщині було 52 підозри на COVID-19, 30 випадків спростували, 14 зараз досліджують, розповів Володимир Паничев. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 19 годину на коронавірус захворіли 441 187 людей в 172 країнах світу. Видужали 111 933 людини, померли 19 675 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 69 176 осіб. Там видужали 8 326 людей, померли 6 820. В Україні 115 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 4 летальних – у Житомирській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Один пацієнт з Чернівців одужав, його виписали з лікарні, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Ще на 30 днів продовжив карантин в Україні Кабінет міністрів. Також по всій країні запровадили надзвичайну ситуацію, про що уряд попросило Міністерство внутрішніх справ. З метою призначення керівника робот з ліквідації наслідків медико-біологічної надзвичайної ситуації природного характеру державного рівня, а також переведення єдиної державної системи цивільного захисту в режим надзвичайної ситуації. Тобто ми пропонуємо зараз рішенням уряду ввести режим надзвичайної ситуації по всій державі. Відтак, всі заклади освіти всіх рівнів продовжують карантин. Також до 24 квітня діятимуть обмеження. Не їздитиме громадський транспорт, працюватимуть лише банки, аптеки та продуктові магазини. Для громадян діятиме масковий режим. Чим надзвичайна ситуація відрізняється від надзвичайного стану, розповість Дар'я Проказа. Надзвичайний стан і надзвичайна ситуація – поняття не тотожні. Надзвичайну ситуацію запроваджують на території, щоб ліквідувати наслідки пригод, наприклад, епідемії чи техногенної катастрофи. Надзвичайна ситуація не обмежує права громадян. Влада має створити штаб з ліквідації пригоди. Він може залучати будь-які держустанови до роботи, запроваджувати карантин, обмежувати рух транспорту і мусить дезінфікувати об'єкти і територію і забезпечувати роботу медичних установ. Надзвичайний стан, на відміну від надзвичайної ситуації, обмежує конституційні права громадян і надає додаткові повноваження владі. Наприклад, держава може заборонити громадянам пересуватися країною чи певною її територією, встановити особливий режим в'їзду та виїзду. Також може обмежити рух транспорту і посилити охорону громадського порядку. Наприклад, запровадити комендантську годину та перевірку документів і речей громадян. Під час надзвичайного стану забороняють масові заходи і страйки. За рішенням держави також можуть забрати вашу власність, наприклад, автомобіль на користь держави. А додатково ще й запровадити особливий розподіл харчів і товарів першої потреби. А підприємства влада може змусити змінити графік роботи і виробляти продукцію, необхідну в умовах надзвичайного стану, як-от антисептики чи маски. У Тернопільській міськраді відбулося термінове засідання оперативного штабу боротьби з коронавірусом. На ньому медики, поліцейські та керівництво міста обговорили ситуацію з коронавірусом у місті, розповіли про облаштування санітарних постів у громаді та про волонтерів, які реєструються для допомоги людям під час карантину. Більше про це дивіться. Начальниця Тернопільського міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська розповіла, що на сьогодні в місті є 191 волонтер, який зголосився долучитися до заходів з боротьби коронавірусу. Їхні списки передали до поліції. Вони долучатимуться до допомоги одиноким людям. А також працюватимуть з патрульною поліцією для охорони громадської безпеки, каже Христина Білінська. Наразі в Тернопільській громаді облаштовують два санітарних пости – у Хмельницькому напрямку та на вулиці Миколинецькій. Про це повідомив начальник патрульної поліції області Богдан Шевчук. За його словами, там вимірюватимуть температуру водіям і пасажирам.
Також під час засідання міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, що медики та поліцейські формують реєстр тернополян, які повернулися з-за кордону. За його словами, якщо тернополяни знають про осіб, які повернулися з-за кордону, телефонувати на гарячу лінію міського оперативного штабу за номером 098 441 59 81. Сьогодні був дзвонок, що з Польщі приїхала вчора жінка, живе, а та сусідка живе в Гуторському, має четверо дітей. І, а зараз був на самоізоляції, але там є проблема, але їм треба рішати, тому що туалет загальний і, мабуть, радити в третю лікарню. Зараз сконтактую. Тільки що я йшов сюди ставлю. Значить, тоді підрозділ 1570 оперативно в межах 5 хвилин передають на майбутнє таку наявну інформацію відділу охорони здоров'я, а також підрозділу Нацполіції. Для медиків, які лікують хворих на COVID-19, а також сімейних лікарів, міськрада виготовила спеціальні персоніфіковані картки. Проїзд по них буде безкоштовним в автобусах та тролейбусах, які курсують під час карантину, розповів начальник транспортних мереж і зв'язку Олег Вітрук. За його словами, інші категорії громадян, які в умовах надзвичайної ситуації забезпечують життєдіяльність міста Тернополя, отримають звичайні спецперепустки. Щоб їздити спецрейсами, потрібно надіслати на електронну пошту міськради лист з назвою організації із коротким описом про здійснювану діяльність під час карантину, контактним номером телефону та списком працівників, для яких необхідно забезпечити перевезення. Медики, які лікують хворих на коронавірус, зможуть безкоштовно їздити на роботу на таксі в нічний час. Також їх безкоштовно підвозять волонтери. У лікарнях Тернопільщини зараз є 148 апаратів для штучної вентиляції легень. Про це розповів голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, тестів для лабораторного підтвердження коронавірусу є понад 3 тисячі. Хворі, які звертаються до районних лікарень, лікуватимуться в районних лікарнях. На даний момент прийнято рішення, що хворі, які звернулися в районну лікарню, будуть перебувати в районній лікарні. Кожна районна лікарня вже забезпечена і переформатувалася під інфекційні відділення. Є правильно оформлені інфекційні бокси, де може хворий перебувати певний час, поки не одужає. При потребі ШВЛи будуть довозитись в лікарню, якщо буде більша потреба з іншого регіону. За словами Володимира Труша, також медикам, які лікують хворих на коронавірус, будуть доплачувати. На сьогодні було теж ще проведене засідання штабу по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Так? Нами було прийнято рекомендаційне рішення, а також ця проблема гостро піднімається весь час, нами обговорюється. Всі лікарі, які можуть перепрофілюватися зараз і надати непосильну допомогу, всі залучені. У нас нема такого, що лікарі йдуть за відпустку за свій кошт. Це безглуздо. Всі лікарі зараз на ціну золота. Ми навіть пробуємо дофінансувати з місцевих бюджетів, сьогодні було прийнято рішення, про дофінансування заробітної плати лікарів в розмірі ще одного місячного фонду. На запитання про кількість ліжок для хворих на коронавірус в області Володимир Труш відповів так. Скільки ліжок? Ліжка теж змінюється кількість, тому що прийнято рішення про переформатизацію одної з лікарень під Тернопільську обласну інфекційну лікарню, в якій буде виставлено по всіх стандартах ліжка. Тобто вона зможе прийняти не менше, як 90 людей. Це тільки одна обласна лікарня інфекційна. В кожній районній лікарні створюються зараз додаткові палати, бокси для прийняття хворих. Тобто кількість ліжок ми теж не можемо порахувати, неможливо це. Також на Тернопільщину привезли 24 тонни розчину для дезінфекції, каже Володимир Труш. За його словами, підприємці надали розчин безкоштовно. На сьогодні вже прибули в кожен район поліхлорид натрію, де буде оброблятися територія. Це є всі дороги, тротуари, під'їзди, всі можливі приміщення скупчень, де було людей. Тобто це проводиться і воно вже є. Сьогодні буквально в кожен район вже роздали по тисячі літрів поліхлорид натрію. Органи МНС будуть цим займатися. У Тернополі сьогодні дезінфікували зупинки громадського транспорту. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, дезінфекцію розчином на основі біохлору роблять двічі на тиждень. Перша зупинка, яку сьогодні знезаражували, – кооперативний технікум. На цих кадрах ви бачите, як двоє працівників товариства «Авакс-Проф» у захисних костюмах дезінфікують цю зупинку. Покроплюємо місця, де люди скупчуються, сідушки,
руками роблять. 10 літрів міняє розчину. Об'їжджаємо всі зупинки, які є в центрі міста, у всіх. ЖД вокзал, автовокзал. Розчину? Ну, вон є каністра 40-літрова, 60-літрова і повні бачки. Розчин готовий вже нам дали. Дезінфекцію зупинок громадського транспорту, перехрестя доріг та автошляхів у Тернополі проводять дві організації. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міста Олег Соколовський. За його словами, в місті є 216 зупинок громадського транспорту. Дезінфекцію запровадили для уникнення поширення коронавірусу в місті. Її проводитимуть до закінчення карантину, розповів Олег Соколовський. Учасників правого сектору Тернопільщини безкоштовно доставлятимуть продукти людям старшим 55 років, які на карантині, допомагатимуть лікарям доїжджати на роботу, забезпечуватимуть охорону порядку та безпеку на вулицях Тернополя. Це акція «Спільний фронт, надійний тил», розповів Суспільному керівник обласної громадської організації «Правий сектор» Назар Сарабун. За його словами, також збирають медикаменти, дезасоби, халати та тканину, щоб пошити 1000 масок для бійців на сході та медичних працівників Підгайців та Теребовлі. Є добровольці на сході, вони мають зараз ще більше потреб, тому що, на жаль, ми маємо таку епідеміологічну ситуацію, що люди не зможуть допомагати, так, а наші підрозділи досі зараз знаходяться повністю на волонтерському забезпеченні, без жодної державної підтримки. І, власне, є великі потреби зараз в медикаментах, в тих самих і навіть і противірусних, так, і в системах. І знову таки антисептики, системи, катетери. За перший день акції це в нас є вже 10 літрів антисептику. Знову таки дуже багато тканини на пошиття медичних масок. Зараз є 4 швеї, наразі погодилися шити. Ми поставили собі зараз за мету, тобто десь 140 квадратних метрів тканини нам потрібно. Частину ми відправляємо на східно-бойові підрозділи, частину залишаємо для потреб, наприклад, чи тих самих медпрацівників, чи працівників швидкої. Як повідомив Назар Сарабун, свою роботу громадська організація координує з Тернопільським штабом боротьби з коронавірусом. Акція триватиме до кінця карантину. Члени громадської організації просять приносити речі в 42-й офіс на бульварі Тараса Шевченка, 23, або звертатися за телефоном, який вказано на фейсбук-сторінці громадської організації, каже Назар Сарабун. 53 особи звернулися до обласного управління Держпраці про незаконне звільнення з роботи під час карантину. Про це повідомив начальник відділу з питань дотримання законодавства про працю управління Держпраці області Ігор Хаварівський. За його словами, троє з них звернулися письмово, решту – телефоном. Ігор Хаварівський каже, за кожного звільненого працівника під час карантину передбачений штраф. Є 172 стаття Кримінального кодексу України, яка каже, що за незаконне звільнення працівника – значить, є певна відповідальність. Від 34 до 51 тисячі гривень або відсторонення такого керівника до 3 років від виконання обов'язків або виправними роботами в строк до 2 років. Ми йдемо на упередження, тобто інспектори праці, в мене частина працює на місці, тобто чергують, частину дистанційно, про те, що ми говорили. І вони беруть, наприклад, ту базу, яку вони, наприклад, перевіряли, і діють на упередження. Тобто дзвонять до роботодавців і ведуть таку роз'яснення роботу про неприпустимість звільнення працівників незаконно під час оцих карантинних заходів. Співпрацюємо з службою зайнятості, в них також надходить інформація, що кого звільняють. Також ми будемо до цих роботодавців, скажімо так, їх консультувати про неприпустимість масових звільнень під час карантинних заходів. За словами Ігоря Хаварівського, під час карантину роботодавець має право перевести працівників на дистанційну роботу зі збереженням заробітної плати чи за бажанням працівника надати йому відпустку без збереження зарплати. Перевірку скарг працівники Держпраці проведуть після завершення карантину, оскільки на даний час діє законодавче обмеження на такі перевірки. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого завершення вечора.